Иди, тато. И мама те, що? То вийду, то я. То я не ваш на вечері. А чий же тоді? Можливо, ваш? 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 Ось ваша наречена. Графине, ви будете сміятися, але приблизно так я вас собі уявляв. Особливо ваші чарівні очі. І оскільки він так вважає, що бути відсутнім на власних заручинах – це нечемно, і мама теж. Я хочу привітати нас обох. Ми обидва. Пробачте, бароне, я маю вас прощувати. Як? І ви теж? Кажучи відверто, я сама вас зловила. То це були ви? А що робили мої мама з татом? Зрозуміло, бароне, я вигадала і вас, і ваше ім'я уклонитися моєму нареченому, князю Симбурському. Ага, це той з Ляшкою на голові. Той сам. Тішає, що він зрадив мене, а не батьківщині. Графиня, але не всі чоловіки такі легко. Але зараз я не хочу чути про жодного. Не всі, графиня. Не всі. Лізу! Лізу!